Добрий день. Сьогодні зроблю огляд прикрас, а саме намиста з натуральних камінців. От такі в мене гарні, дивіться, намиста є онікс. Це десь 40 см плюс подовжувач невеличкий. Такі от намистинки. Тут вони від 10, 8 і 6 мм бусинки. Такі ось цікаве зелене намисто. Потім іде з бурштина ще є. Теж десь 45-50 см. Додатково можу виміряти, якщо когось цікавить. Такий от необроблений український бурштин. Теж дуже гарний. Ось така красота. Або ще є в такому вигляді. Теж у кого проблема з щитовидною залозою, то кажуть, він допомагає в таких проблемах. Також є намисто коралове, такого коралу червоне. Теж дуже гарно. Також є гірський кришталь, кому треба. Таке 8 мм бусинки. Ціни всі питайте у мене на Viber, можете писати по цінам, робіть скрін прикраси, яка вам сподобалася, і пишіть мені на Viber, або в описі YouTube каналу є мій Instagram, туди теж я відповідаю. Так, також дивіться, отакий от чокер є, чорний онікс, 4 мм бусинки, ну, середня довжина така от невеличка, 40 см плюс подовжувач. Також є отакі з бусинками дзи. Це взагалі можна через голову одягати. Такі от бусини дзи, 9 очей тибетські. Від пристріту. Ну і також на загадування 9 бажань. Вони допомагають теж. Таке цікаве намисто. Також є з чорного агату. Такого плану бусинки. Теж таке чорне намисто з чорного агату. Так, потім є отакий чудовий, дивіться, фантазійний агат. Теж таке червоне намисто, цікаве. Взагалі кожна бусинка як унікальна. Натуральний камінець. Теж дуже гарне намисто. Потім є зелений авантюрин. Теж цікаві бусинки. Така от краса. Ніжні бусини. Також є намисто з рубіну. Теж натуральний рубін. Країна видобування Мянма. Так, ще вам що хотіла показати. Такий лазурит. Ніжний-ніжний чокер. Синього лазуриту. Тут навіть включення піриту є натурального камінця. От також є перли. Перлинки. Річкові перли. Намисто таке з річкових перлів. Натуральних. Теж воно десь 45, можливо, сантиметрів, можливо, 40, плюс подовжувач. Теж тут подовжувач великий, можна регулювати довжину. Також з бурштину є таке намисто у вигляді гавтовочки. Тут воно взагалі, вроді, 50 сантиметрів. Потім є полуничний кварц такий. Ніжний-ніжний, такого полуничного кольору. Намисто. Теж є гірський кришталь. Теж цікаве намисто. Така от краса. Також, що ще вам показати. Є також такий цікавий намисто. Кулон тут натуральний білий агат. От і бусинки. От дивіться, це вже шведське скло. Вон такі довге намисто. Ну, його можна або як довге намисто, або якщо отак от приєднати гачок,
от сюди, то можна як короткі намисти. Два в одному, можна сказати. Або як довгий чокер, отак от розкладається, носиться. Тут воно через голову можна одягати. От, або от з таким колончиком приєднуєте гачок і носите як короткий чокер. І по такому типу ще в мене є один теж кулон з лабрадору. Такий великий кулон, навіть тут і різація невеличка є. З деревом життя. З такою прозорою бусиною. І от таке от шведське скло, теж блискуче. І такий цікавий чокер. Виходить, теж можна тут гачком приєднати. І буде як, ну, або як в довге, або як коротке намисто можна носити. Теж цікавий варіант прикраси. Також є, дивіться, цей взагалі універсальний, його можна як чоловікам, так і жінкам носити. Тут наполовину чорний агат є, наполовину тигрове око. Теж цікавий захисний такий чокер. Така от тут застібка, і можна як чоловікам, так і жінкам носити. Потім такі тигрове око. Дуже гарне в намисто, цікаво, дивіться, яка краса. Тигрове око. Теж від пристріту. Ось така от краса. Така от тут застібка. Теж дуже гарні бусинки. Також є, дивіться, з гематиту. Намисто з гематиту. Така от тут застібка. Теж, якщо треба виміряти розмір додатково, то можу вам окремо виміряти. Також з бурштину є ще така 45 см з обробленого бурштину. Балтійський це бурштин. Така от краса, ніжні такі бусинки. Такі є ще й браслет, коли там є, можна як набір брати. Також є чокер такий з золотистий обсидіан. Тут навіть деякі бусинки, от навіть видно, золотистий обсидіан. Така от галтовочка. Цікавий теж чокер. От недорогий. Також такого плану є аметист. Чокер з аметисту. Такий ніжний чокер буде. От потім є такий самий рожевий кварц. І тут у нього така застібка, кулончик можна носити. Або як, ну, як так от приєднуєте кулончик, одягаєте. Бо як кулончиком спереді, отак от дивіться, як цікаво. Або назад можна, і щоб спереді були, на передньому плані були бусинки рожевого кварцу. Такий ніжний для молодих дівчат. Приваблює любов в життя. Цікавий рожевий кварц. Також є апатит. Такого плану. Нижні, такі ніжні, дивіться, блакитного кольору, нагадує якісь вже літо. От, літні такі. І так, і це у нас цитрин. Камінь багатства приваблює фінансовий успіх у ваше життя. Такі от галтовочка цитрину. Так, і ще наостанок покажу вам, які у мене є ще вервиці. Або чіткі, чіткі, такі от дивіться чіткі, щоб більше зрозуміло з хрестиком. Тут вони отак от йдуть 50 сантиметрів. 50 сантиметрів оця от можна. І тут 5 проміжків, між кожним проміжок по 10 бусин. Такі от великі чіткі. І тут іде іконочка і хрестик, метал нержавіючий. Така от іконка і хрестик. Теж кому цікавить. Такі от вервиці. Це тигрове око є. І також є ще родохрозит. Теж родохрозит у такого ж плану. Бусинки 6 мм тут. І наостанок взагалі покажу вам ще, які є також чокери. Різноманітні, вони усі 40 см. Тут от є нічка, іру, рубін, перламутр, прозорий гірський кришталь, амазоніт, сонячний камінь, піріт є, піріт, терагерц, апатит,
місячний камінь, шерл, потім іде цей аквамарин, золотий пісок, такий гарний, потім флюорит, синій кварц, цитрин, це у нас цитрин, лабрадор, яшма, цитрин, і гранат, і рубін. Отакі от 2 мм вони в середньому йдуть бусинки. От. І теж дуже гарні. Кому треба, невеличкі, 40 см плюс подовжувач вони йдуть. І такі от різноманітні. Усім дякую. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати новинки, відео. І також підписуйтесь на мій TikTok і на Instagram. В TikTok ще періодично, декілька разів на тиждень, проходять стріми. Теж з новинками можна на стрімі прямо подивитися прикраси. Усім чудового дня і спокійного вечора. Пока-пока, до зустрічі в нових відео. Пишіть в коментах, сподобалися вам прикраси чи ні. О, такі от, дивіться, ще каблучки з турмаліном. Мені прийшли різнокольорові бусинки різних турмаліну і флюорит теж. Флюорит. Такий от гарний метелик. Ще й розмір трошки може змінюватися. На один розмір там, то точно. Він тут, бачите, не закривається каблучка. От така красота. Все, іду робити стрім в тіктоці. Всім до зустрічі, всім чудового дня.